Майстер спорту України з кікбоксингу Владислав Багрій показує нагороди, які здобув на Кубку України. Каже, займається цим видом спорту більше 8 років. Це його 8 змагання за термін навчання у клубі. Виграв 3 золотих медалі. Це в розділу «Full Contact», «Light Contact», «Low Kick Light» до 57 кілограмів. Владислав додає, чому обрав саме кікбоксинг. Подобалось так битися, там, в школі трохи. Поведінка в мене була погана, щоденник постійно красний, і батьки вирішили, що піду десь таки на якісь бойові мистецтва. А колись займався мій брат, і він дуже там розказував, що цікаві тренування, і я вирішив прийти, так і залишився. Кікбоксер Орест Пастернак також розповідає про свої нагороди, здобуті на чемпіонаті України. На турнір найсильніших я зайняв перше місце у розділі «Light Contact» ваговій категорії 69 кг плюс і возрастна категорія 13-15 років. Також друге місце «Full Contact» 74 кг плюс. В віковій категорії теж 13-15 років. Тренер з кікбоксингу Володимир Луцюк у сфері фізичного виховання працює 40 років. Зізнається, це його хобі. Я все життя в спорті. Я сам коли займався, був у великому спорті, більше 10 років займався боксом. Майстер спорту Радянського Союзу з боксу, переможець всеукраїнських і міжнародних турнірів з цього виду спорту. Це моє хобі. Я бачу, хочу бачити наше покоління здоровими, щасливими, а без здорового духу цього, я думаю, так неможливо зробити. Володимир Луцюк додає. Останні змагання проходили в місті Дніпропетровську, зараз, ну, по-моєму, в Дніпро. Це було 7-20 грудня. В складі збірної області були 3 вихованці нашого клубу. Володимир Луцюк каже, займатися кікбоксингом діти можуть з 8 років. Раніше в зал боксу пускали тільки десь в 12-13 років, а зараз уже чемпіонат світу проводять по кікбоксингу особливо 8-10-12 років. Чим кікбоксинг трошки не краще, а більш вподобається дітям, бо є розділи лай-контакт. Що таке лай-контакт? Це в півсили. В боксі таких можливостей немає. За словами тренера Володимира Луцюка, вихованці клубу наразі готуються до чемпіонату Європи і світу. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.